Зранку біля індустріального райсуду Дніпра зібралися колеги, знайомі та родичі загиблих в жахливій аварії в Криничанському районі. Тут було призначене судове засідання. Обирали запобіжний захід винуватцю аварії, яка забрала три життя. 30-річна дівчина зараз у лікарні. 8 березня на трасі М-04 кермувальник позашляховика проігнорував знаки про обмеження руху через ремонт, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з легковиком. Люди кажуть, прийшли, бо не вірять у правосуддя. Ми не дуже віримо в справедливі наші українські суди і особливо в прокуратуру. І раз людина там працювала, і все, ми думаємо, що може бути прийнято неправомірне рішення. Ми приїхали пікетувати приміщення суду індустріально, щоб винуваті відповідали згідно закону. Під будівлею суду і Дмитро Гуляєв. Він онук загиблого водія легковика. Згадує, як разом спілкувалися та рибалили. Добрий мужик, який дуже любив своїх внуков. Сили в нього було багато. Він молодець, він тримався на свої роки, він виглядав, в принципі, добре. Він був дуже хорошим чоловіком. У загиблого водія легковика залишилися троє дітей, онуки та правнуки. Родичі і знайомі кажуть, він був простою, компанійською і врівноваженою людиною. Все життя пропрацював водієм. На пенсії увесь час приділяв молодшому поколінню. А останній рік ще й доглядав за хворою дружиною, яка після інсульту не піднімалася з ліжка. Сьогодні Василя Кучму ховали у Маломихайлівці, а в суді Дніпра обирали запобіжний захід водію автівки, який спровокував смертельне ДТП. За фактом аварії поліція порушила кримінальне провадження. Санкція статті від 5 до 10 років ув'язнення. У суді прокурор і слідчий вимагали для обвинуваченого 2 місяці тримання під вартою. Суддя задовольнив позов частково. Застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, помістивши його до державної установи Дніпровської установи виконання покарань номер 4 строком до 6 листопада 2020 року. Визначити відносно підозрюваного заставу кримінального провадження в розмірі 659 тисяч 100 гривень. Захист обвинуваченого у кримінальному правопорушенні спілкуватися з пресою відмовився. Суд довів до відома всіх учасників процесу. Всі інші коментарі ми не можемо коментувати, оскільки є тайна досудового розслідування, слідчий та прокурор проводить досудове розслідування. У прес-службі прокуратури області повідомили, наразі готують апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Говорять, вимагатимуть запобіжний захід тримання під вартою без можливості внесення застави. На оскарження сьогоднішнього рішення в обох сторін 5 днів. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал відкритий.